ранку, телеглядачі! Сьогодні з вами ми будемо готувати спагетті з гарбузом. Отже, для цього нам потрібно такі продукти. Звичайно, гарбуз, спагетті ми попередньо відварили, цибуля, чесник, сир пармезан та зелень. Гарбуз наріжемо великими кубиками. Цибулю півкільцями або кільцями, якщо вона маленька. І чесник трошки подрібнемо. Розігріваємо сковорідку і наливаємо олію. Обсмажуємо чесник на олії і забираємо чесник. Тепер на цій олії обсмажуємо цибулю кільцями. Обсмажуємо цибулю до золотистого кольору. І теж забираємо її. І на цій олії будемо обсмажувати наш гарбуз. Гарбуз у нас готовий, обсмажений. Додаємо сюди цибульку пасеровану, спагетті, солимо і перемішуємо це все. І викладаємо на тарілку. Що ми приготували дуже корисну страву. Прикрашаємо пармезаном, можна іншим сиром, який у вас є вдома, і базиліком. Наша страва готова. Спагетті з гарбузом – дуже корисна і смачна страва. Всім